люблю Ужгород. А за що? За те, що це мій рідний дім. Та багато чого цікавого. Коли я йду по місту, мені завжди здається, що ще їду завжди якоюсь іншою дорогою, хоча бачу одну і ту саму картинку. Ужгород дуже кльове місто, воно сповнене дуже хороших емоцій. Тут дуже багато кльових людей, атмосфера відповідна. І, ну, якби я не корінна ужгородка, але Ужгород полюбила як рідний. Тобто вже декілька років живу тут і можу сказати, що люблю його як рідне. За що я люблю Ужгород? За те, що він невеличкий, компактний і в ньому все є. Ну, єдине, що немає, можливо, там магазину з платівками, але я думаю, що з часом і це буде. Ужгороду пощастило з погодою, пощастило з місцем розташування, тому що якщо ти живеш в Ужгороді, ти можеш їздити за кордон, і це все дуже близько. В принципі, проблем аж таких супер з візами, як у мешканців інших регіонів України, немає. Тому в Ужгороді це величезний плюс. Ну і поживши у великих містах, я зрозумів, що таке місто, як Ужгород, для мене підходить ідеально. Тут є якісь локації, які я люблю відвідувати. І незважаючи на те, що один і той же день, ну, кожного дня бачиш одні і ті же картинки, все одно здається, що воно якось по-різному впливає на мене. І через 10 років Ужгородець ментально дещо має змінитися. Він уже не буде кидати недопалок будь-де, він буде доносити його до смітника. Смітники будуть на кожному метрі, люди будуть ввічливі. Хочеться вірити у це через 10 років. І щоб ті проекти, ті ідеї, які зараз тільки зароджуються, були втілені, і місто стало сучасним, цікавим для туристів, цікавим для, в першу чергу, для міських жителів, для тих, щоб вони хотіли побільше часу проводити в місті, більше прогулюватися, більше звертати увагу на красу, підтримувати її. Я уявляю місто через 10 років, що це буде суцільний парк, будуть віддільні парки для велосипедів, самокатів, роликів, скейтбордів, гіроскопів і так далі. Я уявляю, що у майбутньому, що тоді буде все інакше. Ніхто не буде смітити, це буде гарний місце, різні класні будівлі, буде так. Все таке саме, тільки український попов, як у Німеччині.